Я хочу піч, якого не палає рядко кінчаш. Леєра. Я хочу, щоб мене мама забрала додому. Такі подарунки Святому Миколаю замовили вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик». Оскільки малеча обділена увагою батьків, здійснити їхні святкові мрії взялися владні структури та представники громадських організацій. Ми зібрали сьогодні за допомогою небайдужих громадян нашого міста і області саме подарунки для дітей, які прагнуть для того, щоб прийшов до них Святий Миколай. Така акція стала частиною всеукраїнської громадської інформаційної кампанії «Відкриваємо двері дітям», яка впроваджується в Україні з 2013 року. Її мета – ліквідація закладів інтернатного типу і реалізація дітьми права на виховання у сім'ї. Донесення до суспільства самої ідеї згубності і шкідливості проживання дітей в інтернатах і можливостей забезпечення такої системи, за якої інтернати просто не будуть потрібними і сім'ї зможуть отримувати соціальну підтримку в себе в громаді за місцем проживання і вирішувати ті кризові ситуації, які є, не розлучаючись з дітьми. Підтримує таку позицію і духовенство. Святе Письмо говорить нам всім своїм прикладом, що саме батьки, виховання у родині є тим дорогоцінним скарбом, що може дати дитині краще виховання і ставлення до цього життя. І хоча на досягнення задуманого потрібно багато років, сил і взаємодії між громадськістю і владою, усі сторони зацікавлені у таких позитивних змінах. Якщо ми тільки разом об'єднаємося і будемо мати один вектор і будемо рухатися в одному напрямку, тоді дійсно ми будемо мати перевагу і будемо мати перемогу саме у тому плані, щоб поміняти взагалі думку у суспільстві. Тепер, коли проблему усвідомили і обговорили, потрібно переходити до дій. Чи вдасться, покаже час. Надія Білова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.